В ефірі новини 700 секунд. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! Сьогодні у випуску. Коронавірус в Україні. За останню добу зафіксовано 1109 випадків захворювання. Міський голова Андрій Абрамченко про ряд соціальних та інфраструктурних проєктів, які реалізуються в Ізмаїлі. 26 червня відзначається Міжнародний день боротьби зі вживанням наркотиків та їх незаконним обігом. В Ізмаїлі реалізовано проєкт «Відкриваємо невідому Україну» – архітектурна історична спадщина. Про вступну кампанію 2020, а також дивіться курс валют та прогноз погоди. 1109 випадків коронавірусної хвороби було зафіксовано в Україні за останню добу. Усього в Україні лабораторно підтверджено 41117 випадків COVID-19, з них 1086 летальних, 18299 пацієнтів одужало, в Одеській області 1529 випадків. За інформацією міського голови Андрія Абрамченка, в інфекційному відділенні Центральної районної лікарні Ізмаїла з коронавірусною хворобою наразі знаходяться 37 пацієнтів. За добу надійшли 4 особи, з них 3 дорослих з COVID-19, один з Болградського району та 2 з Ізмаїлу. Під наглядом на добу з підтвердженим ПЛР-аналізом на коронавірус 20 пацієнтів. Не дивлячись на складні економічні умови через пандемію коронавірусної інфекції, в Ізмаїлі продовжує реалізовуватися ряд соціальних та інфраструктурних проєктів. 24 червня міський голова Андрій Абрамченко зустрівся з журналістами та прокоментував їх хід. Докладніше розкаже наш кореспондент. Не дивлячись на складні економічні умови через пандемію коронавірусної інфекції, в Ізмаїлі продовжує реалізовуватися ряд соціальних та інфраструктурних проєктів. Наймасштабніший проєкт – магістральне будівництво доріг по вулиці Кутузова. Як і планувалося, цьогоріч було охоплено об'єм робіт від Кутузівського парку до вулиці Білгород-Дністровська. Наразі роботи на стадії завершення. 24 червня міський голова Андрій Абрамченко зустрівся з журналістами та прокоментував їх хід. Як стало відомо, на окресленій ділянці вулиці Кутузова було капітально відремонтовано та замінено водопровідні мережі. Адже постачання міста Ізмаїл відбувається по двом гілкам – від водонасосних станцій «Крєпость» і «Дунай». Саме ділянка, на якій розташована вулиця Кутузова, відіграє важливу роль. Сьогодні в місті реалізовується ряд дуже крупномасштабних інфраструктурних об'єктів. І зараз ми знаходимося на вулиці Кутузова, де продовжуються роботи, де вже построєний участок магістрального водопроводу від ПЕСа до вулиці Білгород-Дністровської. А также планируется уже сейчас начать замену трубопровода диаметром 400 мм чугунного улицы водопроводной. Уже було повністю замінено 370 метрів труби діаметром 160 мм від вулиці Водопровідної до вулиці Білгород-Дністровська, каже мер. На розширеному дорожньому полотні укладається асфальт. Готуються до заміни 180 метрів аварійної труби діаметром 400 мм. Завершити роботи планують найближчим часом, адже за вікном літній сезон. Споживання води з кожним днем зростає в рази. Окрім капітального ремонту дороги по вулиці Кутузова, в Ізмаїлі триває ряд робіт з будівництва та благоустрою, акцентує увагу міський голова Андрій Абрамченко. Ми реалізуємо ряд важливих об'єктів соціальних, як дворець спорту, роботи ведуться активно, як дитячий садик «Світлячок», роботи ведуться активно, а також будівництво магістрального колектора в рамках європроєкту «Чиста ріка». Великий об'єм роботи ведеться по відновленню і будівництву нових участків ливневої каналізації. От зараз, після сильних дощів, показала ефективність роботи предыдущая і робота сьогоднішня. Ливневая канализация. Работа будет продолжаться. Работы ведутся в внутридворовых проездах, тротуарах, уличного освещения. Работы очень много. Не дивлячись на складнощі з фінансуванням, місто продовжує приділяти значну увагу інфраструктурним об'єктам. Проте робить це вже на межі. Повністю просів городський бюджет. Всі інфраструктурні проєкти, які ми реалізуємо, ми на пределі це робимо. Головна задача – виплата роботникам бюджетної сфери заробітної плати. С этой целью нам приходится брать суды, которые мы в начале месяца погашаем. Ну, не мы одни находимся в такой ситуации. Наша задача достойно выйти из этой ситуации. Коронавірусна інфекція, як і раніше, залишається головною темою – лікування хворих на першому місці. Однак це не привід зупиняти ремонтні роботи, впевнена міська влада. Адже навіть у таких умовах можна навчитися жити. Показує той об'єм роботи, який ми реалізуємо. Хочу сказати, що ми повинні привикнути жити, навчитися жити з цією інфекцією, навчитися лічити хворих, що ми сьогодні робимо. Наталя Гаврилова, Дмитро Карачабан для програми новин.
26 червня відзначається Міжнародний день боротьби зі вживанням наркотиків та їх незаконним обігом. Докладніше про відповідальність, яка передбачена за дії, пов'язані із наркотичними засобами та психотропними речовинами. Дивіться далі. 26 червня відзначається Міжнародний день боротьби зі вживанням наркотиків та їх незаконним обігом. Хоч історія боротьби із цим явищем триває вже більше 100 років, наркоманія залишається однією з найстрашніших бід сучасності. Один зі способів боротьби з наркоманією та обігом наркотиків – покарання на законодавчому рівні. Чинним законодавством передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність за дії, пов'язані із наркотичними засобами та психотропними речовинами. Такими діями є виробництво, виготовлення, зберігання, перевезення, пересилання. Поняття наркотичних засобів та речовин чітко визначені в законі України про обіг в Україні наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів та прекурсорів. У кожному конкретному випадку для визначення, чи є вилучена речовина наркотичним засобом чи психотропом, призначається та проводиться відповідна експертиза. Якщо ми кажемо про відповідальність за незаконні дії з наркотичними засобами, розмір яких не є більш ніж невеликого розміру, то в даному випадку це не є кримінальним злочином, а є адміністративним правопорушенням. В даному випадку за таке правопорушення передбачена відповідальність статтею 44 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Розмір речовини також визначається за допомогою спеціальної експертизи. Статтею 309 Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за незаконні дії, пов'язані з наркотичними засобами та психотропними речовинами, які здійснюються без мети збуту. Такі дії є незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення та пересилання. За вказані вищі дії, проте здійснені з метою збуту, відповідальність прописана в іншій статті – статті 307 Кримінального кодексу України і передбачає значно суворіше покарання. Окремо слід зазначити, що Кримінальним кодексом України передбачена відповідальність не лише за зберігання чи збут, а також за інші дії, які пов'язані з незаконним обігом вказаних речовин. Такі дії є контрабанда, викрадення, посібово вирощування снотворного маку чи конопель у певній кількості, незаконні дії з прекурсорами, незаконне введення в організм іншої особи, таких речовин, схиляння до вживання, публічне вживання наркотичних засобів, організація або утримання місць для вживання чи виготовлення наркотичних засобів. Юристи нам докладно розповідають, яке саме покарання передбачене за виготовлення, купівлю та зберігання наркотиків чи психотропних речовин. Якщо мали місце зберігання та інші дії без мети збуту щодо наркотичних засобів, психотропних речовин у невеликому розмірі, то в даному випадку настає адміністративна відповідальність, яка передбачає накладення штрафу в розмірі від 25 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи від 20 до 60 годин, або адміністративний арешт строком до 15 діб. За такі дії може бути передбачена і кримінальна відповідальність. Це покарання у вигляді штрафу в розмірі від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження чи позбавлення волі строком до 3 років. Частини 2 та 3 статті 309 Кримінального кодексу України передбачено більш сурове покарання за вищезазначені дії. Таке покарання може бути максимальне або до 5 років, а за частину 3 статті 309 аж до 8 років позбавлення волі. Таке покарання може бути у випадках, якщо вони були здійснені або повторно, або за попередньою змовою групою осіб, особою, яка раніше вчинила злочин, пов'язаний з незаконним обігом наркотичних засобів, або якщо було залучено неповнолітню особу. Юристи зазначають, законодавством також передбачені випадки, коли особа може бути звільнена від відповідальності за дії з наркотиками без мети збуту.
Стаття 44 Кодексу про адмінправопорушення передбачає, що особа, яка добровільно здала наркотичні засоби або психотропні речовини, які були у неї в невеликих розмірах, така особа звільняється від адміністративної відповідальності. Статтею 309, як вже раніше було зазначено, передбачено, що якщо особа добровільно звернулася до лікувального закладу і розпочала лікування від наркоманії, така особа звільняється від кримінальної відповідальності, але лише у випадках, якщо такі дії стосуються незаконного обігу наркотичних засобів без мети збуту. В Україні офіційно налічується близько 500 тисяч наркоманів. При цьому близько 5 тисяч наркозалежних не досягли 18 років. Поліцейські заходи, лікування та реабілітація наркозалежних – ось пункти боротьби із цим негативним явищем. Однак, перш за все, боротьба із наркоманією та незаконним обігом наркотиків починається зі свідомого ставлення кожної людини до свого здоров'я та відповідальності за свої вчинки. Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини. Громадська організація «Придунайський центр громадських ініціатив» презентувала сайт, створений у рамках проєкту «Відкриваємо невідому Україну. Архітектурно-історична спадщина Ізмаїла». На сайті зібрана інформація про 118 старовинних ізмаїльських будівель різних історичних періодів та архітектурних стилів. Усі подробиці цього проєкту дізнавалася наша знімальна група. Докладніше дивіться далі. Проєкт «Відкриваємо невідому Україну. Архітектурно-історична спадщина Ізмаїла» підійшов до фінішної прямої. Його логічним завершенням стало створення сайту, презентація якого через карантинні обмеження прийшла онлайн на платформі Фейсбуку. Тому наша знімальна група зустрілася з одним із організаторів проєкту «Просто серед неба» біля будинку зі славетним минулим. Ми зараз знаходимося напротив дому сім'ї Бурт. От таких зданий, приналежащих сім'ї Бурт, в Ізмаїлі кілька. Їх можна, опять-таки, нажав на хештег «Бурт», увидіти в нашому сайті. На сайті позначено більше 100 старовинних ізмаїльських будівель. Вперше уся інформація стосовно архітектурної спадщини столиці Придунав'я зібрана та опорядкована в одному місці і на трьох мовах – українській, англійській та російській. Інформація там в основному зібрана по крупицям отовсюду. Це і фотографії старинні, і фотографії старих зданий, вже сучасні. Это информация, которую мы собрали даже из комментариев, собирали под старинными фотографиями. У нас здания разбиты по двум параметрам. Можно отфильтровать их как по историческим периодам, у нас их 6, и по архитектурному стилю. Їх там ще більше, ніж 6. На сайті вказані основні відомості про будівлі, а саме адреса, рік побудови, коротка історична довідка і фото. Кожен туристичний об'єкт доповнено мапою, на якій позначено, як туди зібратися. До речі, опис деяких об'єктів доповнено також біографіями архітекторів. От в ході роботи ми спілкувалися з різними людьми, в частності з праправнуком архітектора, який построїв храм Константина і Єлени. Для того, чтобы узнать немного больше об этом человеке, для чего мы это делали, в некоторых зданиях, в историях некоторых зданий мы обнаружили фамилии архитекторов и решили, что было бы неплохо рассказать и о них тоже, об их биографиях, а что они еще спроектировали и где они работали. Информация, размещена на сайте, вийшла також до буклетів, які плануються розповсюдити у туристично привабливих місцях нашого міста. За період роботи над проєктом його авторів накопилося чимало цікавих історій, якими вони поділилися з нами. Вспоминається історія, яка зв'язана з міським телевіденням, тому що прошле інтерв'ю, яке давав по цьому ж проєкту, ми робили його напротив главпочтамта. Вот, я тогда рассказывал о том, что мне было известно по зданию газовое хозяйство по документам, построенное в военный период Великой Отечественной войны. Но благодаря телевидению руководитель газового хозяйства увидел это видео и пригласил нас за доказательствами того, что здание гораздо более старше. Мы увидели его и изнутри, и спустились в подземелье, и узнали, что здание вообще не Великой Отечественной войны, а здание построено, начало строительство в конце 19 века, а уже закончилось в начале 20-го, в
1901 году. Нагадаємо, що проект реалізовано за підтримки Рехері та Європейського Союзу. Перейти на сайт можна за посиланням із mailhistory.info. Організатори проекту залишили можливість зворотнього зв'язку для його відвідувачів. Тому, якщо ви володієте інформацією, яка має відношення до історії змирських будівель, ви зможете нею поділитися. А проект на цьому не завершується. В його рамках повинні пройти також екскурсія та квест історичними будівлями Ізмаїла. До того ж, туристичне знайомство з архітектурою столиці Придунав'я буде продовжено. Щоправда, вже в рамках іншого проєкту. Але про це трішечки згодом. Тетяна Цуркана, Дмитро Карчеван для програми новин. Через карантин терміни вступної кампанії 2020 змішано. Знімальна група ізмаїльського телебачення завітала до єдиного державного закладу українського Подунав'я – Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Та дізналася, які правила та умови вступу висувають цьогоріч перед абітурієнтами. Дивіться далі. У 2020 році через карантин були зміщені терміни вступної кампанії до вищих навчальних закладів. Проте сама процедура вступу не відрізняється від минулорічної. Наша знімальна група завітала до єдиного державного закладу українського Подунав'я – Ізмаїльського державного гуманітарного університету та дізналася, які правила та умови вступу висувають перед абітурієнтами цьогоріч. У 2020 році Ізмаїльський державний гуманітарний університет оголошує прийом на навчання за освітніми ступенями бакалавр, молодший бакалавр, магістр і доктор філософії. Розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Наталя Свищ. Як і минулого року, вступна кампанія розпочнеться з реєстрації особистого електронного кабінету. На базі ІДГУ з цього питання вже відкрився консультаційний центр. Починає діяти незалежний консультаційний центр, котрий допоможе абітурієнту відкрити власний електронний кабінет для можливості вступу в цьому році. Наголошуємо на тому, що приймальна комісія університету консультує сьогоднішніх абітурієнтів в режимі онлайн. Телефон, можливості спілкування електронною поштою, веб-сторінка, питання-відповідь. У 2020 році прийом документів на денну, вечірню та заочну форму навчання почнеться з 13 серпня і завершиться для різних категорій абітурієнтів у різні терміни. У зв'язку з обставинами, які склалися не тільки в нашій країні, вступ ви зможете розпочати в серпні цього року. Значить, 13 серпня і вступ на основі повної загальної середньої освіти до 22 серпня прийом заяв і документів від абітурієнтів через електронний кабінет вступника, який ви зможете відкрити вже з 1 серпня. Абітурієнти, що вступають на творчі спеціальності, мають скласти творчий конкурс та вступні екзамени на базі ІДГУ до 16 серпня включно. Звертаємо вашу увагу ще щодо творчих спеціальностей, які мають скласти творчий залік на базі університету. Вони мають можливість це зробити вже зараз і до кінця прийому документів. Отже, вже з сьогоднішнього дня і до 22 серпня ви можете скласти творчий залік, якщо вступаєте на творчі спеціальності середня освіта образотворче мистецтво, середня освіта музичне мистецтво. В серпні триватиме перша хвиля вступу, в жовтні-листопаді – друга. Щодо бюджетних місць навчання, це буде в серпні, а якщо у вас контрактна форма навчання цікавить, або у вас якісь певні обставини сімейні, вам потрібно буде прийняти рішення, то це ви зробите в жовтні-листопаді, але лише на контрактну форму навчання. Правилами прийому до ІДГУ передбачено також вступ за спеціальними умовами, які дозволяють вступити без ЗНО на місця за державним замовленням таким категоріям громадян. Інваліди війни, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та особи з інвалідністю, які не спроможні відвідувати навчальний заклад. Ці категорії вступників мають звернутися до приймальної комісії значно раніше, ніж всі інші абітурієнти. Це вже має бути з 24 липня. Це ті категорії абітурієнтів, які складають вступні випробування на базі університету. Та категорія абітурієнтів, які претендують на вступ за спеціальними умовами, але зареєструвалися і складатимуть ЗНО успішно, вони мають право подати до нас результати сертифікатів ЗНО, але все одно матимуть свою квоту. Більш детальну інформацію стосовно вступу можна дізнатися у приймальній комісії університету за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Рєпіна, 12, перший поверх, 102 кабінет. Крім цього, 27 червня о 10 годині в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбудеться День відкритих дверей у форматі онлайн. Шановні абітурієнти, з метою підтримки, допомоги, надання консультації, враховуючи загальнонаціональну ситуацію, Ізмаїльський державний гуманітарний університет запрошує на День відкритих дверей 27 червня о 10:00 в режимі онлайн на дистанційній платформі Meet. Лінк, посилання, за котрим можна приєднатися до нашої зустрічі, ви можете
знайти на веб-сторінці нашого сайту університету, регіональних міських пабліках. Чекаємо на вас в режимі офлайн. Долучайтеся, задавайте питання, вступайте до навчального закладу і ставайте частиною великої дружньої родини. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 26 гривень 60 копійок, продаж 26 гривень 80 копійок. Євро – купівля 29 гривень 67 копійок, продаж 30 гривень 9 копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний, вдень південно-східний. В середині дня пориви вітру 14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 28-30 градусів з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів. Вітер східний 3-8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 20-22 градуси тепла. Вдень 25-27 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті ismail.tv.com. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі в ефірі!